Хотів спочатку сказати, що це битва двох титанів, але взявши в руки 20 стартера, один явно не тяне на титана. Перед нами два стартера 24 вольта 5 кВт від торгової марки Словак і 24 вольта 5 кВт від торгової марки Юбана. Вирішив зняти таке порівняння, тому що коли береш в руки один і другий, то дуже відчутна різниця. Словак йде з реле плавного пуску і є контактний болт на масу окремий. Юбана йде без цього реле, але болт є. Колись вони були з реле, тепер його можна доставляти окремо за окремі кошти. Візуально замітно, що наскільки обмотки в Юбани набагато товщі. Беремо Словака, ставимо на вагу 5820. Беремо Юбану, ставимо на вагу 6750. Майже на кілограм тяжче, враховуючи те, що навіть немає додаткового реле плавного пуску. Я не кажу, що Словак поганий стартер. Ні, він на свої гроші дуже добрий стартер. Так би мовити, робоча конячка та, що потрібно. Але ви бачите різницю. Юбана йде на порядок краще по якості, але вона і в ціні майже вдвічі дорожче. Тому вам приймати рішення, а я вам лише показав різницю.